8:30 на годиннику. Ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк. У Львові викрили підпільний конвертаційний центр зі щомісячним обігом у 500 000 гривень. Як повідомляють у прес-службі Державного бюро розслідувань, цей центр діяв впродовж минулого та цього року. У Державному бюро розслідувань також зазначають, що тут виводили безготівкові гроші підприємств та конвертували їх у готівку. Слідчі ДБР провели обшуки у службовців Львівської обласної фіскальної служби та на підприємствах, які користувалися послугами цього конвертаційного центру. Під час обшуків вилучили речові докази. Діяльність конвертаційного центру призупинили, а правоохоронці шукають ще людей, які могли бути причетними до його роботи. Від сьогодні у Львові розпочинаються гідравлічні випробування. Без гарячої води залишиться 1300 будинків. Про це інформують у прес-службі мерії. Ці роботи проводитимуть комунальні підприємства «Львівтеплоенерго» та «Залізничне теплоенерго». Гідравлічні випробування проводять, аби виявити прориви на трубопроводах і уникнути аварій під час опалювального сезону взимку. Гідравлічні випробування триватимуть до 20 або 31 травня, залежно від району. Із переліком будинків, які залишаться без гарячої води, ви можете ознайомитись на нашому сайті. Сьогодні два райони у Львові та Винники будуть без світла. Як повідомляють у «Львівобленерго», від 9 ранку світла не буде у будинках у Личаківському районі, на вулицях Голубця, Земельній, Кінцевій, Горівській, Ковальській, Поліській, Хмельницького, Ялівець та Мележа. У Франківському районі без світла будуть мешканці будинків на вулицях Богуна, Котляревського, Нечуя-Левицького та Сахарова. А у Винниках – на вулицях Симоненка, Гриневичевої, Винниченка, Вузькій та Кияка. У Стрийському парку запрацювала дитяча залізниця. Вона відновила свою роботу після зими вчора, 5 травня. Про це інформують у прес-службі залізниці. Покататись на поїзді «Вітерець» можна щовихідних та у святкові державні дні від 12 до 17 години. Вартість квитка для дорослих – 14 гривень, дитячий квиток вартує 8 гривень. Цей сезон дитячої залізниці триватиме до кінця вересня. Львівську дитячу залізницю створили на території Стрийського парку 68 років тому. Сьогодні вона має дві станції – Паркову та Сонячну, а довжина колії становить 1 кілометр 200 метрів. До Дня пам'яті і примирення у Львівській філармонії сьогодні відбудеться акція «Ніколи знову». О 13-й годині у конференц-залі дітей навчатимуть виготовляти червоні маки. Про це повідомила речниця філармонії Ольга Максим'як. У заході візьмуть участь діти музикантів оркестру «Інсо Львів» та учні школи східних мов і бойових мистецтв «Будукан». Про війну і зміст символу маку маленьким майстрам і майстриням розповість настоятель гарнізонного храму отець Степан Сус. Майстер-клас для дітей проведуть професійні майстрині, а вже готові брошки, маки отримують гості концерту «Реквієм» Джузеппе Верді, що відбудеться 8 травня о 21-й годині. Львів'ян кличуть на майстер-клас майстрині, яка майже 50 років займається гончарством. Ганна Драгулюк проведе його завтра, 7 травня, у музеї етнографії, що на проспекті Свободи. Про це інформують у прес-службі обласної адміністрації. Завтра о 16-й годині там відкриють виставку кераміки «Гончарна пісня» Ганни Драгулюк, в межах якої і організують майстер-клас. Виставка приурочена до 70-ліття майстрині. І про погоду. Сьогодні на Львівщині хмарно, дощі, місцями значні. Температура повітря коливатиметься від 5 до 10 градусів тепла. І це всі новини на цю мить. Я ж нагадаю, важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше новин читайте на нашій Facebook-сторінці UA Львів та сайті. Наступний випуск новин о 13:30, тоді побачимось. Гарного вам ранку!